Торгова марка DEX. Це меблі твого я. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Що де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 16 жовтня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер» в студії Лілія Лоленко. І зараз коротко про основне. У Чернівці приїхали науковці з усієї України у рамках проєкту «Просування реформ в регіони». 15 жовтня з нагоди Міжнародного дня білої тростини люди із вадами зору пройшли ходою з вулиці Головної до Кохановського. У Чернівецькій бібліотеці презентували перший том Великої української енциклопедії. У Чернівці приїхали науковці з усієї України у рамках проєкту «Просування реформ в регіони», щоб презентувати власні дослідження на тему транскордонних економічних зв'язків. Тож, чого очікувати буковинським підприємцям від угоди про євроінтеграцію, дізнаєтесь вже за мить. Під час засідання круглого столу представники Інституту економічних досліджень презентували результати опитування тисячі українських підприємців, які займаються транскордонною діяльністю. Опитування охоплювали теми євроінтеграції, роботи виконавчих органів влади, митниці та фіскальної служби. Чернівецька область має найвищі, найкращі очікування щодо майбутнього впливу угоди про асоціацію. Тут майже 70% очікують, що в найближчі роки вони відчують дуже позитивний або дуже позитивний вплив угоди про асоціацію. Оцінка роботи митниці, на жаль, не така гарна, не така яскрава. В нашому рейтингу область посідає за оцінкою роботи митниці 16 місце з 25. Оксана Кузяків розповідає, що Чернівецька область є більш економічно схильною до процесу євроінтеграції, адже на відміну від інших регіонів, буковинські підприємці не настільки залежні від взаємин з Росією. На Буковині не стоїть питання, наприклад, як в інших регіонах, переорієнтації, наприклад, з російського ринку на європейський. Тут такого питання не стоїть, тут якраз питання стоїть в тому, щоб збільшити кількість малих підприємств, що ще більше, да, мікропідприємств, які би брали участь у зовнішньоекономічній діяльності. Мова йде, звичайно, про експорт. Голова Чернівецької обласної державної адміністрації Олександр Фещук зазначає важливість розвитку економіки задля підвищення рівня життя громадян Буковини. Однак цей процес залежить від багатьох чинників, які потребують вдосконалення. Ми повинні всі розуміти, що економіка для кожної держави – це є основа. Основа, з чого починається. Все. І саме головне – це вже кінцеві результати і рівень життя. Тому важливість питання, як буде сьогодні існувати економіка, вона залежить від багатьох факторів, в тому числі від контролюючих, від фіскальних служб, в тому числі від сприятливих умов, як має розвиватися економіка. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 15 жовтня з нагоди Міжнародного дня білої тростини відбулася акція «Незрячий з білою тростиною», в рамках якої люди із вадами зору пройшли ходою з вулиці Головної до Кохановського, де розташована Чернівецька обласна організація «УТОС». Після чого на учасників акції чекали різноманітного гатунку заходи. А які саме, Ірина Пригор розповість. Учасниками ходи були люди із вадами зору, а також чернівчани з низьким рівнем зору, які приєдналися до акції та спеціально проходили ходу із зав'язаними очима, аби відчути на собі, що це таке бути незрячим. Я, як маю залишок зору, я йшов з зав'язаними очима. І біля мене були волонтери і підказували мені, де які перешкоди, це було трошки легше. І я хотів відчути, як незрячим. Це, ну, як бути незрячим, бо я деколи це трошки відчував, коли в мене зір дуже сильно падав і дуже важко було. Сьогодні я відчув,
як це люди не бачать, і які є перешкоди, погані тротуари, припарковані машини на тротуарах, поліція погано воно працює, щоб штрафувати тих, хто ставить машину на тротуарі, і ти знаєш, що тут тротуари, а тут стоїть машина. Організація такого роду акції є дуже важливою для людей із вадами зору та чернівчан загалом, яка несе дуже важливу мету для суспільства, стверджує представниця Чернівецької обласної організації УТОЗ Галина Городецька. Привернути увагу суспільства до проблем людей з інвалідністю позору, а також зробити крок до того, щоб нас розуміли, щоб вони, дехто, ми пробували зав'язати очі і давати тростину, щоб вони розуміли, що таке незряча людина і могли їй допомагати. Станом на сьогодні велика кількість проблем для покращення життя людей із вадами зору є не вирішена. Наша адміністрація загралася дуже сильно в політику. І так загралася в політику, що забули про цих інвалідів за зором. До нас майже ніхто не приходить, нами взагалі ніхто не цікавиться. У нас дуже великі проблеми зробити дорогу, покласти тактильну плитку і про те, щоб люди могли хоча б добиратися нормально до тролейбуса. Зараз піде зима. І всі машини будуть стояти на тому тротуарі, де ходять незрячі люди. Після завершення ходи на вулиці Кохановського у приміщенні організації УТОС представники духовенства провели молебен за всіх незрячих людей, після чого всі учасники акції попрямували до центральної площі, де на них чекало наметове містечко, у якому було представлено багато речей для дозвілля людей із вадами зору. Я думаю, що багато хто бачили інвалідів по зору, але їхній досуг, їх, чим вони займаються у вільний час, не всі це знають. В цьому наметовому містечку ми розташували технічні засоби реабілітації інвалідів по зору, годинники з брайлівським виводом, озвучені годинники. На завершення акції для всіх учасників проводились консультації офтальмолога та фахівця з управління освіти на тему інклюзивної освіти, після чого відбувся показ документальних фільмів про життя незрячих людей. Ірина Пригор, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Новий науковий символ України. У приміщенні обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка відбулася презентація великої української енциклопедії, яка є першою із 35 запланованих томів та видана не тільки на папері, але й також найближчим часом буде доступна і онлайн-форматі. Більше про енциклопедію, її тематику та формат дізнавалась моя колега. Енциклопедія має 592 сторінки, які містять 1700 статей, а також багато різних ілюстрацій, фото, малюнків і схем, таблиць, діаграм. Статті написані на різноманітні теми та є представленням багатьох великих наук. Енциклопедія є дуже корисною не тільки для студентів чи науковців, але й для кожного українця, стверджує редактор видання, директор Державної наукової установи «Енциклопедичне видавництво» Алла Кередон. Будь-яка енциклопедія – це насправді дуже цінна компендіум знань. Велика українська енциклопедія – це універсальна енциклопедія національного характеру. Що означає універсальна? Тут всі галузі знань. Всі галузі. Тобто тут немає тільки історії чи тільки географії, тут і фізика, математика, медицина, 28 різних напрямків, які включені сюди. Але особливий акцент хочу зробити на тому, що будь-яка держава, яка себе поважає, крім гербу, гімну, прапору, має як атрибут інтелектуальну візитівку мати національну енциклопедію. Це унікальне енциклопедичне видання. Будь-яка країна, вона пишається своїми енциклопедіями, своїми енциклопедичними виданнями, тому що вони дають можливість навчити, показати суспільству все те, що відбувається в різних площинах. Це насправді унікальна можливість для будь-кого, хто цікавиться навколишнім світом, дізнатися набагато більше рідною мовою, що дуже важливо. Чудова якість видання, ну і природні чудові ілюстрації. Тобто це правда, дуже велика і дуже чудова можливість для кожного, хто не байдужий до саморозвитку і до особистісного професійного зростання. Велика українська енциклопедія є першим томом із 35 запланованих, статті до якої перед появою на її сторінках проходять через процедуру перевірок. Насправді це дуже значна і складна процедура. Від автора до модератора напряму, потім до бібліографа, коректора, літературного редактора, потім на експертизу до Академії наук, потім все це повертається автору на узгодження, тільки потім стаття вже з'являється в енциклопедії. У грудні місяці відбудеться презентація портала
каналу, на якому буде доступна онлайн-версія Великої української енциклопедії. Ірина Пригор, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецькі волонтери продовжують допомагати військовослужбовцям, які зараз перебувають на сході України, передаючи їм провізію та інші предмети першої необхідності. За останній період волонтери доставили на передову продукти харчування, адже військові повідомили їх про затримки постачання їжі у зв'язку з процесом ротації. Ситуація напружена, йдуть бойові дії, там йде війна, там не ООС, нічого, там йде настояща війна. Дуже хлопці раді були, тому що ми в нашому батальйоні проїхали всі позиції, були на всіх позиціях, там розмежування 200 метрів від ворога. Є не кругом, але є такі участки, від 200 до 700 метрів розмежування. З робочим візитом Чернівці відвідав учасник президентських праймеріз «Укропу» народний депутат Олександр Шевченко. Відомий підприємець і меценат, засновник гірськолижного курорту «Буковель», вирішив балотуватися у президенти України. Так як вважає, що до влади повинні приходити нові світоглядом люди. Переконаний, що зможе збудувати країну для людей з гідним рівнем життя. Такої ж думки і його однопартійці, які підтримали Шевченка на президентських праймеріз. Він став єдиною кандидатурою на крісло глави держави від своєї політичної сили у Чернівецькій області. Більше про це – далі у сюжеті. Прибувши до Чернівців, Олександр Шевченко вирішив прогулятись містом, в якому колись проживав за студентських років. Тут усміхнені люди, дуже чудова архітектура і дуже добрі в мене спогади, тому що я тут в Чернівецькому, тепер вже національному університеті, імені Федьковича вчився на фізичному факультеті, радіотехнічне відділення. В 95-му році закінчив. Чернівецька область – це восьмий регіон України, де відбулись президентські праймеріз. Політична партія «Українське об'єднання патріотів» «УКРОП» перша з усіх політсил наважилась на внутрішній публічний вибір свого претендента на крісло глави держави. Зал обласної філармонії вщент заповнений укропівцями. Троє заявлених кандидатів на сцені презентують передвиборчі програми. З великою перевагою зал обирає переможцем Олександра Шевченка. Хто за, прошу голосувати і лічильна комісія голосувати, рахувати. В кого нема мандату, можете піднімати руки, я думаю. Опісля переможець праймеріс у Чернівецькій області розповів про власне бачення майбутнього України. Безумовно, зробити таку країну там, де буде верховенство права, забезпечити права і свободи громадян. У нас сьогодні у громадян тільки обов'язки, а треба забезпечити ще їм права. Безумовно, зробити все, щоб міжнародна спільнота реально нам допомогла реальним військом. Тобто переконати спільноту, що у нас не фейкова війна, а реальна. Тобто припинити торгівлю з тою Московією, яка там знаходиться, яка вкрала слово «русський». Відповідно, припинити всякі гуманітарні і будь-які відносини як з Московією, так і з Ордло. Серед основних тез представників УКРОПу – відправка на пенсію політиків, які були 20 років при владі, припинення торгівлі та будь-яких дипломатичних відносин з Росією. Ми за 27 років так і не змогли зламати хребет колишньої комуністичної системи. І ця відрижка колишньої системи, вона досі нас супроводжує. Тому що зі зміною кожного президента краще нам не стає. Тому що чомусь кожен президент стає узурпатором і повторює долю попередників в той чи інший спосіб. Шановні друзі, ми ж дивимося про те, що революція відбувається, її здійснюють одержимі, а користають негідники. Ми не дозволимо на міжнародних переговорах забути про Крим, про гноблення кримських татар, про українських в'язнів в Росії. Куми, свати, брати, кремлівські холуї не будуть українськими дипломатами і переговірниками, як сьогодні президента України на переговорах з Росією представляє кум Путіна Медведчук. Ми нація, яка має століття, а можливо тисячоліття історії як аграрна, як сільська, яка знає, як вирощувати хліб, але Україна інтегруватиметься в світ як модерна, розвинена держава з високими технологіями. І надалі такі президентські праймеріс відбудуться по Україні, а вже в грудні на партійному з'їзді остаточно визначать єдиного кандидата на пост президента. Лілія Луленко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Прикарпатські ліси нагадують сьогодні місце падіння Тунгуського метеорита. Про це заявив співголова опозиційного блоку Юрій Бойко після обльоту території Прикарпаття. До цього призводять масштабні несанкціоновані виробки, які за сприяння місцевої влади набули розміру справжньої екологічної катастрофи, переконаний Бойко. Подробиці у сюжеті. Співголова опозиційного блоку Юрій Бойко вже здійснював аналогічний обліт Прикарпаття минулого року. Вже тоді його вразили масштаби несанкціонованої вирубки лісів. Бойко тоді спрямував депутатський запит щодо екологічної катастрофи в регіоні і отримав від влади обіцянку розібратися і покарати винних. Але цього року, на думку Бойка, ситуація лише погіршилась. Це пейзаж, як тайге після падіння Тунгуського. Ось цей пейзаж, як в тайзі після падіння Тунгуського метеориту. Це стара вирубка, минулорічна. І був мій депутатський запит конкретно про це село, про це місце, про те, щоб припинити і відновити природу. Ось чим це закінчилось. Ось вже нова вирубка, ось вони нові дерева порубали, ось дорога навіть розширилась, де трактором стягують вниз. Тобто процес пішов ще далі. Тобто процес пішов ще далі. Нині Юрій Бойко відвідав ту саму ділянку Карпат, де побував минулого року, і переконався, що ні закони про захист карпатських лісів, ні запити народних депутатів не зупиняють несанкціоновану вирубку лісів, коли під виглядом санітарної рубки масово вирубають здорові дерева. Завтра же оформлю новий запрос о том, що... Я вже завтра оформлюю новий запит про те, щоб навпаки збільшилась вирубка, навпаки розтягується ще більше. Загальну ситуацію по горах ми бачили з гелікоптера. А ось конкретно приклад місця, яке було минулого року вказане у депутатському запиті. Вказано, що тут якраз відбувається масова вирубка. Здесь якраз відбувається масова вирубка. 40% лісу, що вивозяться з України, це контрабанда, переконаний Бойко. А держава на цьому щороку втрачає мільярди гривень. Але сіння Карпат неодмінно призведе до повеней. Тому опозиційний блок, запевняє Бойко, шукатиме способів притягнення винних до відповідальності. Про співпрацю закладів культури краю з Українським культурним фондом говорили представники сфери культури області в ОДА, де, презентувавши три перспективні проекти, отримали фінансування від Українського фонду культури та мають на меті відновити втрачені сторінки мистецтва. Більше про це – далі. Цього року на фінансування різноманітних мистецьких проєктів Українським фондом культури було виділено 200 мільйонів гривень. Частина грошей надійде підвідувачим закладам управління культури Чернівецької обласної державної адміністрації для реалізації трьох проєктів. Першим з цього списку є проєкт до запису симфонії Михайла Вербицького. За словами Йосипа Созанського, ця сторінка творчості композитора залишилась невідомою. То виявляється, Вербицький був не тільки великим хоровим композитором, він так само був засновником симфонічного жанру української, в українській музиці. Тому ми зараз записали всі симфонічні твори, які збереглись в бібліотеці Стефаника, дійшли до наших днів. І так само там буде книжка «Путівник», тобто дослідження кандидата мистецтвознавства Назар Лілії Йосипівни. Повністю дослідження таке музикознавче по цьому композитору, тобто ті сторінки, які взагалі невідомі. І таким чином буде аудіо, альбом і книжечка, в якій буде той матеріал, який взагалі невідомий про Вербицького. І цей матеріал буде поширений по всіх методичних центрах, музичні школи. Ще одним проєктом є відродження буковинського ліжникарства, ткацького ремесла, яке поширено побутувало на Путильщині. За останні роки є загроза зникнення цього виду ремесла, тому що декілька років назад епогеєм розвитку ліжникарства була створена фабрика в Путильському районі, яка існувала з 1974 року, і на її верстатах працювало понад 700 ліжникарок. Ліжник на той період був майже в усіх магазинах і відомий, точно на всю Україну. Свій старт отримує і проєкт арт-медіа-школи, який повинен стати першим кроком у реалізації довготривалого проєкту «Буковинська кіноіндустрія». Нам вдалося отримати цей грант, ми дуже раді з того. Сума хороша – 493 тисячі, яка буде направлена на підтримку саме молоді, яка цікавиться цим мистецтвом. Є дуже багато домовленостей і на наших місцевих телеканалах, які
запропонували нам свою і допомогу, і своїх спеціалістів в цьому проєкті. Петро Гайдощук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!